не хочу мені таке випуклість, бо то є одна книга з навіть круглий білеж. То є наше таке 15 років існення. Також ми постановилися, що бензину робили всі призи в цьому року подкаст на 15 лет з вами. Також мам надію, що ти всі призи собі на второго року в Дому польським бензимаса відзу. І мам надію, що він стане задоволення.